пропрацювали все життя, а пай так і не отримали. Обурені колишні працівники радгоспу Великолазівський. Актив колективу зібрався, аби розповісти про проблему у мікрорайоні Горяни на околиці Ужгорода, де досі стоїть адмінбудівля. 40 чи 45 років я тут відробив. Ну, і землю, як ви кажете, не розпаювали, і заборгованість по зарплаті у радгоспі. Лишилося там, не знаю, скільки там, чи 20, чи 30 тисяч, я вже того і не знаю, то що там стоїть, ніхто нічого не віддає. Совхоза вже як нема. Ходи усі виконавчі суди, виконавчі служби, прокурорів, тут царі всякі, куди били, де буде, і ніхто нічого не віддає. Ми стоїмо до того, чому наш радгосп не розпайований. У мене є документи, 5 сіл, є рок, стрипа, цигановці, лази і горяни. Ніхто не отримав ні одну сотку пая. І скільки дуже років? Багато років пройшло від того, відколи ми воюємо. І ми хочемо, щоб ми, наші люди, пенсіонери, які на тій землі майже пропали, вже багато їх не є, чому вони не мають ніякого пая? Чого не мають? Ми хочемо знати. Допоможіть нам, щоб ми розпаювали це господарство. 15 років люди звертаються до різних рівнів і каденцій влади. Дійшли і до уряду, але так нічого і не досягли. Кажуть, знайшли в газеті замітку, що майже сотня осіб, які не працювали у радгоспі, отримали по 0,09 гектара. Аби відстояти своє першочергове право на пай, створили ініціативну групу, заручилися фаховою підтримкою юриста і вирішили діяти. Адже розпаювання радгоспних земель так і не було проведено. Вони зверталися поодиночно, результату не було надано. Крім того, було ряд кримінальних справ відносно керівництва даного колгоспу, однак землі не отримали. Тому на даний час ми підійшли зовсім з іншої сторони. Ми підготували колективний інформаційний запит до Міністерства агропромислової політики України з тим питанням, щоб нам надано відповідь, по-перше, це яка загальна площа була радгоспу землі, друге, хто отримав право користування, право власності, хто отримав безпосередньо отримувач оренди, які землі були розпайовані, які не були розпайовані, яка їх площа, і хто зобов'язаний був приймати рішення про розпайовання. Також у зв'язку із внесенням змін до чинного земельного кодексу щодо створення територіальних громад, дали запит щодо отримання інформації про правонаступника земельних ділянок. Після отримання комплексу відповідей із різних інстанцій будуть діяти по ситуації, спробують вирішити питання у досудовому порядку, писати звернення на отримання паїв чи звертатися до суду.